Вітаю у Києві 20-та. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишина. Тарифне самоуправство. Чому місцева влада завчасно підвищує ціни на опалення і де межа здорожчання? Євросолідарність. ЄС підтримав Україну у протистоянні на Азові. Чи будуть нові санкції проти Росії? Пекельна педагогіка. У Харкові вчителі публічно принизили школярку, аби покарати її батьків. За що? Поповнення у списку Forbes. Американець виграв $1.5 мільярда. Хто щасливець? Ціна на газ для населення до кінця цього опалювального сезону більше підвищуватись не буде. Про це на засіданні Кабміну заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Сьогодні він звітував про останні 9 місяців роботи уряду. Детальніше у нашому сюжеті. Традиційний звіт або що встигли зробити у Кабміні за 9 місяців цього року. Глава уряду наголосив, статистичні показники свідчать про стабільну економіку та її позитивний розвиток. Ми маємо в другому кварталі зростання 3,8% ВВП, при плані 3%. Це означає, що номіналом за 2 роки, 2017-2018, ми виробимо продукції і послуг кінцевих на 1 трильйон більше, ніж це було за попередні періоди. Таким чином, мова йде про те, що сьогодні у нас і знижується в тому числі і кількість безробітних. Система електронних торгів для малої приватизації теж запрацювала. Вже провели 203 аукціони, в середньому активи вдалося продати вдвічі дорожче стартової ціни. А це означає, що на всіх цих об'єктах будуть створені нові робочі місця. Завдяки перевіркам щодо детінізації зарплат додатково уклали 47 тисяч договорів між роботодавцями та працівниками. Загалом, за словами прем'єра, суттєві зміни відбуваються у більшості сфер, у тому числі і фіскальній. Щоденно, до того, як ми розпочали посилену боротьбу з контрабандою, ми отримали 1 мільярд 338 мільйонів в день державний бюджет, а зараз в день показник виріс до 1 мільярда 757 мільйонів в день. Володимир Гройсман запевнив, що Україна забезпечена паливом на поточний сезон. І що найголовніше, ціна на газ до кінця опалювального сезону не підвищуватиметься. А програма субсидій захистить усіх, кому потрібна буде допомога. Я чув про те, що починають зараз говорити, що або в цьому році, або в цьому опалювальному сезоні ще буде підвищена ціна газу в країні на 35%. Я хочу абсолютно чітко сказати, ні в цьому році, ні в цьому опалювальному сезоні більше ціна на газ підвищуватись не буде. Крапка. І це обов'язково. І це рішення, яке є абсолютно твердим. Водночас міністр соцполітики Андрій Рева заявив, що з грудня тарифи на тепло і гаряче водопостачання можуть зрости на 16%. Нові тарифи на газ вводяться в дію з 1 листопада 2018 року. Процедура щодо потребує перерахунку відповідно комунальних платежів на тепло і гарячу воду. Але там по процедурі це більш тривалий час. І він, наскільки я знаю законодавство, не раніше 1 грудня вони можуть бути введені. Враховуючи те, що приблизно 70% тарифів на газ, в тарифі на тепло і гарячу воду – це тарифи на газ, за попередніми підрахунками це буде порядка, за моїми підрахунками, я не можу підміняти, я прошу, щоб ви це не як офіційну інформацію, за моїми підрахунками це повинно бути 16%. Володимир Гройсман також зазначив, що важливо ухвалити реалістичний і правдивий держбюджет на наступний рік. Прем'єр сподівається, що до 1 грудня Україна усе ж отримає збалансований кошторис. Ольга Теребинська, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер. Міжнародний валютний фонд готовий затвердити нову програму кредитування для України, але тільки після коригування тарифів на опалення. У Мінфіні відзначили, що МВФ наполягає на тому, аби Україна обов'язково переглянула тарифи на опалення для населення з урахуванням підвищення ціни на газ. І зробити це необхідно до того, як Рада директорів фонду затвердить надання Україні чергового траншу. Тарифи на теплопостачання в деяких регіонах вже завищені іноді на 70%. Таку заяву зробила голова НКРКП Оксана Кривенко. Хто нагріває населення, з'ясовували мої колеги. Опалювальний сезон Івано-Франківську розпочався ще минулого тижня. Надія Коут з острахом чекає на платіжки. У неї централізоване опалення. За однокімнатну квартиру в 30 квадратів жінка віддає майже всю пенсію. Зимі, коли були морози, 1300. Навіть більше було, то порахуйте самі. Лише саме опалення, а ще там є газ, вода і всі відходи. Це є дорого.
Люди скаржаться, ціни на теплопостачання в місті захмарні. З минулої осені підвищувалися двічі. Останній раз цього місяця – майже на 20%. Кажуть, ще більше буде добавка. І за електрику, то я не знаю, куди мені діватись. Я скільки знаю людей за тепло, я не знаю, як люди виживають. У нас комісія з питань регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг промоніторили тарифи на тепло і з'ясували. В деяких регіонах вони завищені аж на 70%, в Івано-Франківську – на 40%. Річ у тому, що тепло в будинках подають дві компанії. Одна – теплокомуненерго, комунальна, обслуговує 3/4 міста. Тут запевняють, розцінки не коригували 3 роки. У своїй роботі ми керуємося тільки постановами Національної комісії. Тобто тарифи на теплову енергію не встановлюються для нашого підприємства органами місцевого самоврядування. Нам встановлюються тарифи Національною комісією. А от із приватною станіславською теплоенергетичною компанією справа інша. А все через специфіку роботи, кажуть на підприємстві. Якщо теплокомуненерго є альтернативні джерела енергії, тобто вони використовують не тільки природний газ, а використовують також тверде паливо. Тобто це є специфіка виробництва теплової енергії різними підприємствами. Мер Івано-Франківська на своїй сторінці Фейсбук написав, підвищення тарифів було вимушеним кроком, адже приватники відмовлялися розпочати опалювальний сезон і вимагали підняти ціни на 60% та зійшлися на 40%. У Кропивницькому так само. Тепло у місто подають дві компанії – комунальна і приватна. В останньої менше клієнтів, тому тарифи вищі. До того ж, багато містян перейшли на автономне опалення і відмовилися від послуг цих компаній. У мерії пояснюють, змушені були збільшити розцінки. Зросла вартість електричної енергії на 15%, вартість води для технологічних потреб та водовідведення на 23%, оплата праці, відповідне відрахування на соціальні заходи також збільшилась. Висновки моніторингу НКРЕ в мерії вважають популістськими і додають, якщо не будуть ухвалювати тарифи, запропоновані постачальниками, ті мають право звернутися до суду. Самі ж теплопостачальні компанії зупинятися на таких розцінках не збираються. У зв'язку з підвищенням ціни на газ, яку прийняв уряд буквально днями, звичайно, це вплине на наш тариф. Ми почнемо оформлення коригування тарифів спочатку в НКРЕ, а потім винесемо, після отримання коригування НКРЕ, ми ще винесемо це питання на коригування тарифу на виконком міської ради. Наскільки саме здорожчає тепло в Кропивницькому, поки невідомо. Але місцеві енергетики вже прогнозують ймовірну вартість – понад 50 гривень за квадратний метр площі. Жан Дучак, Олена Бринза, подробиці, телеканал «Інтер». У багатьох регіонах України сьогодні пройшли акції біля облдержадміністрації та в урядовому кварталі столиці. Учасники закликали владу не погоджуватись на умови фонду та не підвищувати ціну на газ для населення. Організатор акції, партія «Батьківщина», лідер цієї політсили, запевняє, що збільшення тарифів не на часі. Зараз головне підняти рівень життя українців. Запускається ще одне колесо інфляції, яка буде стосуватися всіх товарів і послуг, тому що коли зростають ціни на газ, зростають ціни практично на все в Україні. І тому я дякую, що ви сьогодні знайшли час, бажання, можливості прийти і поборотися за всіх українців. Український військовий поранений сьогодні на Донбасі. Бойовики обстрілювали наші позиції 7 разів. Останніми днями противник активізувався у районі Щастя на Луганщині. На позиціях там побувала Ірина Баглай. Місто Щастя. Звідси трохи більше як 10 кілометрів і вже окупований Луганськ. Понад рік тут артилерії майже не чули. Цю ділянку фронту вважали чи не найтихішою. Останніх 3 дні пішло загострення. Російські окупанти посеред дня відкрили вогонь по неозброєних військових. Хлопці саме розносили харчі на позиції, як раптом пролунали 2 постріли. Одного бійця поранено в ногу, іншого в живіт. Близько 1-ї години мені повідомили, що був обстріл, було чуть, і що є у нас ранені. Я за сумку і побігла ж на допомогу. Усупереч законам війни та міжнародним нормам бойовики не припинили стріляти, навіть розуміючи, що поранених намагаються врятувати. Під час евакуації, безпосередньо при під'їзді медичної машини, обстріли продовжувалися. Але вони вже були неприцільні, вони стріляли на мене.
Несподівану стрілянину в командуванні підрозділу пояснюють новоприбулими групами російських снайперів. І це можна судити по характеру поранення, по характеру пострілів. По характеру поранення це десь 7,62 або біля цього. І постріли з дальності 1100-1200. Це професійно підготовлені снайпера. Бійців вдалося врятувати, вони у шпиталі. Наступного дня агресія бойовиків переросла вже в тригодинний бій. Найманці обстрілювали позиції військових з мінометів та автоматичних гранатометів. Випустили до 300 гранат, приглушуючи виходи 15 мін. Під час розриву гранати з АГС вони робили постріл мінометами для того, щоб пригасити виходи, скажімо так, мінометів, для того, щоб замаскувати позиції тих мінометів. Цього разу бійців не зачепило, та вже після бою Родіон побачив, що осколок поранив його бойового пса. Це осколок з нього витягнули. Та й пацан бойовий. Били бойовики з району Веселої Гори з трьох мінометів, які добре приховує ландшафт. Противник намагається втягнути нас знову в конфліктну ситуацію. Піхотинці придушили вогонь ворога і кажуть, до можливих проривів готові. У нас є досвідчені гранатометники з великим опитом. У нас є запас, от посмотрите, гостинців, так сказати, і вдоль, это, тут як по прямой, вся техніка, любая вражеская, буде остановлена. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Ревюк із Луганської області. Подробиці телеканал Інтер. Євросоюз засудив дії Росії в Азовському морі. З такою заявою виступила у Європарламенті верховний представник ЄС Федеріка Могеріні. Депутати, свою чергу, наполягли на додаткових санкціях проти Росії. Олена Абрамович розповість більше. Це питання безпеки не лише України, а й усього Євросоюзу, наполягла Федеріка Могеріні, виступаючи у Європарламенті. На кордонах ЄС відбувається нарощування військової сили як з боку РФ, так і України. Розпочала цей процес Москва, анексувавши Крим та звівши без згоди Києва Керченський міст. Тепер РФ перешкоджає проходженню суден до українських портів. Збитків зазнали понад 2000 кораблів, як українських, так і європейських. 6 місяців тому Росія запровадила новий режим інспекцій суден, які прибувають з або до українських портів у Азовському морі. Це призвело до значних затримань і збільшення витрат з боку українських експортерів та суден, які курсують під прапорами країн ЄС. Юридично право на інспекцію суден у Керченській протоці мають і Україна, і Росія. Таку угоду уклали ще у 2003-му. Проте очевидно, що РФ зловживає ситуацію, наполягли євродепутати, і закликали запровадити додаткові санкції. Якщо не буде належної і вчасної відповіді, рано чи пізно така практика розцінюватиметься Кремлем як згода на її застосування у наших водах. Єдиною відповіддю на ці кричущі порушення двосторонньої угоди та міжнародного права повинні бути додаткові обмежувальні заходи проти РФ. Я вважаю, що місія ОБСЄ має отримати дозвіл на моніторинг ситуації в Азовському морі, мандат якої охоплює всю територію країни. Окрім того, з боку ЄС має бути правова підтримка України в міжнародних судах і інституціях, а також відмова від будь-якої технічної чи військової співпраці з Росією, яка могла би посилити боєздатність російського флоту. Закликали євродепутати і надати допомогу від ЄС для економічного розвитку регіонам Маріуполя та Бердянська, адже саме через порти цих міст проходить 80% українського експорту морем. Що ж стосується юридичної підтримки, Могеріні запевнила, Брюссель на боці України. Ми цінуємо те, що Україна прагне до справедливості в міжнародних судах, наприклад, у справі, що зараз розглядається в контексті порушення Конвенції ООН з морського права. Коли міжнародне право порушується, коли порушується український суверенітет та територіальна цілісність, ЄС стоїть з народом України. Проголосувати резолюцію, в якій ці заклики будуть сформульовані, Європарламент має уже завтра. Олена Абрамович, Євген Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу Інтер. Непроста розмова. Українсько-угорську суперечку вкотре спробували вирішити міністри закордонних справ. Павло Клімкін і Петер С'ярто зустрілись у Варшаві. Чи домовилися, розкаже Світлана Чернецька.
Ще одна спроба порозумітися. Павло Клімкін та Петер Сіярто приїхали до Варшави на форум з безпеки і скористались цією нагодою, щоб подолати розбіжності, які існують між Україною та Угорщиною. Київ турбує одразу кілька питань. Перше – паспортне. Відносини між країнами погіршилися саме після того, як в мережі опублікували відео, де українці складають присягу на вірність Угорщині, отримуючи громадянство. На цих кадрах консул країни в Берегово роздає паспорти з келихом шампанського та ще й інструктує, як обійти закон України щодо подвійного громадянства. Тоді Київ вислав угорського консула Будапешту, відповідь зробив те ж саме. На сьогоднішній зустрічі прориву у цьому питанні не відбулося. Сторони й далі тримаються своєї думки. Вирішили продовжити переговори щодо обов'язків консулів. Вони мають відбутися в Будапешті. Дату ще не визначили. І ще багато питань, які нам потрібні, щоб все ж таки від цього негативного підґрунтя, від цієї негативної атмосфери відійти. Це не є проста розмова, дійсно, це є складна розмова, але маємо її вивести для того, щоб допомогти нашій угорській громаді. Ще одне важливе для Києва питання – новостворена посада в угорському уряді уповноваженого, який відповідає за розвиток Закарпаття. Це обурило МЗС України, там вважають це прямим втручанням у внутрішню політику держави. Після сьогоднішньої зустрічі Будапешт пообіцяв змінити назву посади вже наступного тижня. Втім, обов'язки міністра залишаться такими ж. Київ у відповідь запевнив, що створить відповідну посаду. Цей урядовець опікуватиметься транскордонним співробітництвом. Не вдалося Клімкіну переконати колегу щодо зняття блокади комісії Україна-НАТО. Угорщина перешкоджає роботі комісії через закон про освіту. Зокрема, його положення про навчання в школах українською, а не мовою нацменшин. Будапешт сприймає це як утиски угорської спільноти. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». За підвищення зарплати борються працівники підприємства «АрселорМітал» у Київському окружному адмінсуді. Кількатисячний колектив металургійного гіганта вимагає також, аби на заводі дотримувалися прав людини та забезпечили гідні умови праці. Я хочу ще раз напомнити, ми боремося за конкретну цифру. 1000 євро на чоловіка, який трудиться на цьому підприємстві. І я готовий будь-якому економісту, лауреату Нобелівської премії, доказати, що Лакшмі Міттал, собственник цього підприємства, гіганта, який має принадлежати українському народу, може платити гроші так же, як він платить втроє, вчетверо, вп'ятеро більше на підприємствах за границею. Ці підприємства нічим не відрізняються. Просто, к сожалению, относятся к нашим людям как к рабам. Я призываю криворожан присоединяться к борьбе за достойную заработную плату. Дедлайни пенсійної реформи. Перший етап уже розпочали, а от другий, який передбачає створення накопичувальної системи, поки що ні. І коли це відбудеться, невідомо. Детальніше розповість Ірина Розова. Пенсійну реформу запровадили наприкінці минулого року. Найголовніше, що передбачається, це створення обов'язкової накопичувальної системи. Тобто із зарплати кожного українця будуть вираховувати від 2 до 7%. Андрій працює фінансистом. Каже, що заробітна плата невисока. До того ж, він не впевнений, чи потраплять гроші на його особистий рахунок. Така система працює у всьому світі, в західних країнах, там, в Японії. Але це в країнах, де люди мають довіру до уряду і до банківської системи. А наша корупційна країна, я не знаю, куди підуть мої гроші. Пенсійна законодавча база майже створена. Залишилось визначитись із розміром відрахувань та віком, з якого розпочнуться обов'язкові внески. Але чи почне діяти накопичувальна система з 1 січня – невідомо. З 1 січня повинні розпочатися внески, але не визначений ні розмір внесків, ні всіх інших питань. Тому тільки після прийняття закону, відповідно, можливе запровадження самого другого рівня. Базовий варіант – це 35 років молодше. Так? Це якби такий варіант, який найменше питань, можливо, виникає. Не визначились також із тим, де саме пенсійні гроші будуть зберігатись. Точніше, хто відповідатиме за них. Адже, окрім зберігання, структура має примножити внески людини. Такий собі своєрідний депозит. Основне завдання системи
збільшити розмір, да, за рахунок інвестування. І це досить така непроста справа. Частина коштів повинна інвестувати. Інвестуватися у розвинуті фінансові ринки, які є ринками там Західної Європи або Америки. Класичні накопичувальні системи на Заході працюють не менше 25-30 років, тож перші результати помітні не одразу. У більшості країн ЄС пенсійну реформу запровадили давно. Українські експерти стверджують, якби в нашій країні запровадили реформу 20 років тому, зараз пенсії були б вдвічі більші. Ірина Розова, Олег Невідомський, Андрій Ярковий, Сергій Коваль, Павло Лисенко. Подробиці телеканал «Інтер». Незаконний видобуток піску у Києві триває. Попри кримінальне провадження, нелегальні копачі й надалі роблять свій бізнес. А прокуратура ніяк не може передати справу до суду. Чому, з'ясовували наші кореспонденти. Голосіївський район Києва – так звані видобичі. Тут понад 4 роки незаконно видобуває пісок із Дніпра компанія «Мостобуд». На початку жовтня слідчі опечатали територію, тож вивозити звідси пісок заборонено. А таке відео активісти зняли напередодні. Одразу кілька вантажівок спокійно заїжджають на територію і, здається, порушення законів тут нікого не хвилює. Активісти, які щодня чергують на місці, кажуть, з території виїхало з десяток авто. Ось там стояла колона машин, 10-12 машин було одної фірми, і десь машини 3 ще було, другої фірми, ну фірми ми не знаємо. Где-то в день до 10 тисяч кубометрів вивозиться піска. В год це приблизно 2-3 мільйона кубометрів. Це рівносильно 200-300 мільйонів гривень, які поступають не в бюджет, а кому-то в карман. Експерти дізналися, що цю територію здавали для зберігання техніки, а не намивання піску. Цьому підприємству було надано земельну ділянку у 2007 році для переїзду, тобто переносу своїх технічних засобів на цю ділянку з-під Київського моста. Але замість цього підприємство відкрило видобуток та реалізацію намивного річного річкового піску Києва. Наносить тим самим багато вреда нашій природі, нашому Дніпру, місту Києва. Протягом року прокуратура Голосіївського району проводила слідчі дії. Зібрані матеріали передали колегам з Деснянського району. Громадські активісти впевнені, розслідування затягується. Правоохоронці розводять руками, докази слідчих розсипаються в суді. Зараз ми почули від прокурора Голосіївського району багато, в принципі, конструктивних речей. Він розповів, що протягом цього року було зроблено досить багато слідчих дій. Але чомусь дивним чином, коли можна було вже справу завершувати, передавати, фактично пред'явлювати підозри, передавати справу до суду, чомусь раптом її передали в Деснянський район Києва. І зараз фактично заново починається ця справа, хоча можна було її вже завершувати. Це трохи дивно. Наша задача, як активістів, закрити ту трубу, перекрити цей кран і відібрати ці снаряди у цих браконьєрів. От, собственно говоря, ми стараємося це робити. Ще раз прокурор пообіцяв, що через неділю все-таки він арестує ці земснаряди. Я лично не вірю. В Деснянській прокуратурі вже мають кількох підозрюваних. Втім, обвинувачувальний акт поки винести не можуть. Ці дані я зараз розголошувати не можу. У нас, звичайно, є певна інформація, яку ми зараз перевіряємо. На минулому тижні у п'ятницю було проведено 2 обшуки на вулиці Промисловій та на Жуковому острові. Під час цих обшуків було зафіксовано знаходження певної техніки і складування піску. А тим часом Деснянський райсуд відхилив позов про арешт техніки нелегальних видобувачів. Тож поки прокуратура не передасть справи до суду, є велика вірогідність, що пісок і надалі намиватимуть з дна Дніпра. Даніїл Снісар, Ксенія Барміненко, Іван Єрмаков. Подробиці телеканал «Інтер». На Черкащині лікар-хабарник поновився на роботі. Торік, у травні, він вимагав від ветерана АТО 75 тисяч гривень за оформлення інвалідності. Заставу за себе він вніс через кілька днів після затримання, а з вересня отримав право повернутися на посаду. Як таке можливо, дізнавався Станіслав Кухарчук. Ветерани АТО зібрались під Городищенською реалікарною не на процедури. Прийшли, аби зустріти голову районної ЛКК Бориса Беззубого. Всі у медичних масках із цифрами.
Це сума, яку він потребував від нашого побратима. Да. І ми цим хочемо символізацію, що ми не хочемо заразитися цією корупцією. Гроші лікар вимагав у Романа Воронцова. Після служби в АТО у чоловіка дався в знаки давній перелом хребта. Лікар пообіцяв допомогти чоловікові отримати статус інваліда. Мені почали казати, що без грошей діла не буде. Кажу, ну як, в мене ж ось явне все. МРТ пройдено в Черкас. В обласних, голова ВКК нашої. Він каже, у тебе там не вистачає. Я кажу, що? Ну, спочатку, каже, треба грошики. Роман погодився на оборудку, але повідомив про це СБУ. З метою конспірації 16 травня минулого року лікар призначив зустріч на території ось цієї автостанції на виїзді з Городища. Далі все відбувалося за кращими традиціями детективної історії. Роман підсів до нього в автомобілі, поклав бардачок пакунок із поміченими грошима. Потім спрацювали співробітники СБУ. Про затримання лікаря написав навіть генпрокурор і виклав фотографії на своїй сторінці у Фейсбуці. Та буквально за кілька днів Бориса Беззубого суд відпустив під заставу в 112 тисяч гривень. Відтоді щодва місяці прокуратура подає клопотання про відсторонення Беззубого від посади. Строк останнього сплив 3 вересня, і лікар з'явився на роботі. Пост пікетувальників пройшов мовчки. Замість нього до бійців підійшов головний лікар закладу. Каже, Беззубий виходити на роботу поки що не збирається. Кожен раз ми отримали рішення суду про відсторонення. Останній раз ми навіть на ваш запит ніякого рішення немає. Судді не дали нам ніякої пам'яті. Були там лікарняні, потім він знову відсторонення йшло. Це треба дивити. Вже йде другий рік. В обласній прокуратурі кажуть, 3 вересня суддя не з'явилась на засідання, тому лікар і отримав право повернутися на роботу. Коментувати, з яких причин, поважних чи неповажних, не відбулося судове засідання, я не можу. Фактично, дія ухвали, всі частини закінчилися. Він має право вийти офіційно на роботу. Якщо офіційно він вийшов на роботу, то буде отримувати запитання. А точніше, отримає лікарняні в повному обсязі. Наступне судове засідання у справі Беззубого призначене на 1 листопада. І прокуратура знову має намір клопотати про відсторонення лікаря від посади. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер». Черкаська область. Частування до сліз. У харківській школі вчителі публічно принизили шестикласницю, батьки якої не здають гроші на так звані шкільні потреби, а однокласники знімали знущання на телефони. Що саме сталося, розповість Світлана Шакера. Учениця 6 Б Діана Андронова розповідає, у п'ятницю на останньому уроці класний керівник занесла величезний торт. Це був сюрприз до закінчення чверті. Вчителька розрізала торт, а голова батьківського комітету Наталя Толяренко розливала сік. І коли вчителька дійшла до мене, вона сказала, я не можу тобі налити, тому що тобі торт не положен, тому що твої батьки не здавали гроші на сладкий стол. Піти додому дівчинці також не дозволили. Змусили сидіти і дивитися, як інші їдять торт. Я заплакала. Потім мальчики з моєго ряду, хто сидів ближче ко мені, ті почали мене знімати. А ті, які були на інших рядах, вони почали сміятися. Мама Діани розповідає, в неї грошей саме на цей стіл ніхто не просив. А на так звані шкільні потреби батьки не здають принципово. Я считаю, что это большие суммы, как бы, только это 50 гривен только за сладкий стол каждый месяц. Нас 32 человека, и как бы 1600 в месяц, это, я думаю, прилична сума. Обурені батьки написали заяву в управління освіти. Та розголосу цей випадок набув через ось цей пост у групі «Батьки СОС». Вчитель інформатики цієї школи пропонував обговорити, як розрулити ситуацію із обуреною мамою. Після цього у школі скликали термінові батьківські збори. Голова батьківського комітету Наталя Толяренко перед батьками Діани вибачається. Я як мама прошу прощення у батьків Діани. Я поступила, може бути, нетолерантно. Батьки Діани обурюються, чому у фінансові розбірки залучили дитину. Скажіть, будь ласка, ви можете ці питання не вирішувати з дитином? І не говорити йому, що а подзвоніть у батьків. А що я повинна дітям відповідати? Розкажіть мені, будь ласка. Подзвоніть, будь ласка, батькам. Ну ви ж не дзвоните мені. Керівництво школи запевняє, у момент, коли голова батьківського комітету принижувала дівчинку, класний керівник вийшла з кабінету. Якби вона була і присутствувала там, я думаю, що такої би ситуації не було.
Потому что все-таки учитель, он более ответственен за те вещи, которые происходят на территории школы. Втім, пізніше з'ясувалося, що мама з батьківського комітету теж учитель. Має ще й інше місце роботи – викладач педагогічного вузу, доцент. У районному відділі освіти пообіцяли відреагувати. Виговор обов'язково директору, який допустила щось. Класний руководитель, їй об'явлено, це вже наша компетенція. Їй об'явлено виговор, і вона відсторонена від класного руководства. Після батьківських зборів клас поділився на два табори – тих, хто підтримує Діану, і тих, хто вважає, що правда на боці вчителів. Деякі навіть надсилають на телефони родини образливі повідомлення. Та є й інші приклади. Сьогодні на репетицію театрального гуртка небайдужі харків'яни принесли Діані торт із написом «Вір у себе, добро завжди перемагає». Дівчина розрізала і поділила його на всіх. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал «Інтер Харків». У Рівному масово гинуть голуби. Мертвих пернатих знаходять у парках, скверах та біля житлових будинків. Особливо багато поблизу водойм. Що це, інфекція чи людський злочин? Дізнавалася Сніжана Сидорук. Це парк в одному з мікрорайонів Рівного. Кілька днів тому на березі озера люди побачили мертвих птахів. Десятки голубів. Дивіться, птахи зараз п'ють водичку, так? І які вони потім будуть брати? Які? Ужас. Ай-яй-яй-яй. Дивіться, хоче сварніку зникає. Рівнянка Ольга мешкає поблизу парку «Хімік». Тут часто гуляє з онукою. Жінка розповідає, такого мору птахів за все життя не бачила. Картиною приголомшена. Скаржиться, озеро вже давно ніхто не чистив. Вода стала каламутною і смердить. Голуби її п'ють і відразу ж падають поряд. Люди припускають, водойму хтось отруїв. Не було. Це точно хтось злинув воду? Так. Щось пустили козятись воду. У комунальному господарстві, яке опікується парком, пояснили, раніше озеро орендували підприємці, а хто тепер за нього відповідає, невідомо. Я не знаю, хто за цей ставок відповідає. Діло в тому, що, от, бачите, таблички поставили, що не можна купатися, там рибу ловити. Тут орендатори були ті, що тут лодки прокат роблять. То вони часом витягувалися водоросли, а зараз вони закрилися там. Ситуацію з голубами жителі міста активно обговорюють у соцмережах, бо так триває вже понад тиждень. Загиблих птахів бачили і на березі річки Устя, і біля житлових будинків. Біля себе, біля дому бачу. Ну, один голуб, там два, якісь лежали на дорозі. Після розголосу в соцмережах мертвих птахів таки прибрали. Утім, що саме викликало масову загибель – вірус, людська недбалість чи злочин – ще не встановили. Які точно їхньої кількості. Було відібрано 3 трупа загиблих птахів, от які ще були в більш-менш такому придатному стані, які можна було дослідити. І направили на дослідження, щоб виключити хворобу Ньюкасла, пташиний грип, отруєння і паразитарні захворювання. Результат експертиз фахівці обіцяють оприлюднити до кінця тижня. І заспокоюють, ситуація із загибелю птахів у Рівному контрольована. Та все ж радять не наближатися до озера. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Рівне. 12,5 років за спробу вбивства і шантаж. У Німеччині завершився гучний судовий процес над чоловіком, який підкинув до однієї з крамниць отруєне дитяче харчування. Подробиці у Тетяни Логунової. Торік ця історія шокувала Німеччину. ЗМІ повідомили, невідомий чоловік погрожує підкинути на полиці супермаркетів по всій країні отруєні продукти, якщо торговельні мережі не заплатять йому 12 мільйонів євро. Аби довести, що не блефує, шантажист зізнався, де вже заховав отруєне дитяче харчування. І дійсно, в одному із супермаркетів міста Фрідріхсхафен поліція знайшла 5 баночок дитячої суміші з етиленгліколем. Для дитини доза цієї токсичної речовини могла стати смертельною. Після знахідки почалися пошуки. Отруйника поліція оприлюднила фото підозрюваного з камер відеоспостереження і попросила німців про допомогу. І за кілька днів чоловіка вдалося заарештувати. Шантажистом виявився житель міста Тюбінген, який одразу визнав свою провину. Обвинувачення просило для отруйника 13 років в'язниці. Втім, і трохи м'якшим вироком прокурори задоволені. З огляду на те, яку небезпеку становили дії підсудного, я вважаю вирок прийнятним. Сам підсудний взагалі сподівався уникнути покарання. На суді він заявив, що страждає на розлад особистості та зловживає алкоголем. Мовляв, він не мав наміру труїти людей, а лише хотів привернути до себе увагу. Втім, психіатри після експертизи визнали чоловіка
чоловіка осудним. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці німецьке бюро телеканалу Інтер. Вбивство журналіста Джамаля Хашокджі розділило світ. Частина країн засудила цей злочин і погрожує санкціями Саудівській Аравії. Інші воліють заплющити очі на гучну справу. Хто на чиєму боці, про це далі. Захід вимагає від Саудівської Аравії швидкого і прозорого розслідування загибелі Джамаля Хашокджі. На можновладців королівства тиснуть політично і економічно. Німеччина припиняє продаж зброї цій країні. До санкцій погрожує приєднатися і Франція, яка досі була другим за обсягом постачальником озброєнь для Ер-Рияда. Коли саудівська чи турецька влада встановить факти, чого поки що немає, з'являться нові деталі, а також повідомлення Ер-Рияду про арешти та відставки. Коли це підтвердять наші розвідувальні служби, ми вживатимемо заходів. Санкції проти Ер-Рияду обіцяє Лондон. Поки ж вводить персональні обмеження для підозрюваних у скоєнні злочину. Я сподіваюся сьогодні поговорити з королем Салманом і зможу запевнити, що жоден міністр чи чиновник не відвідає інвестиційну конференцію в Ер-Рияді. А міністр внутрішніх справ вживає заходів проти всіх підозрюваних, щоб не допустити їх в'їзду до Великої Британії. Зі скасування віз, імовірно причетним до зникнення Хашокджі, розпочали і США. Ми розглядаємо додаткові заходи, спрямовані на притягнення до відповідальності винних. Ми продовжуємо підтримувати міцне партнерство з королівством Саудівська Аравія. Ані президент, ані я не задоволені ситуацією, що склалася, але наші спільні стратегічні інтереси з Саудівською Аравією залишаються. А от іранський лідер прямо звинувачує Вашингтон у потуранні злочину. Ніхто й не міг уявити, що в сучасному світі ми будемо свідками такого організованого вбивства. Не думаю, що країна наважилася б здійснити цей злочин без захисту Америки. Інвестиційний форум у Ер-Рияді триває без багатьох ключових гостей. Відвідати його відмовилися представники провідних європейських компаній, а от азійські та російські зібранням не погребували. Водночас влада королівства пообіцяла покарати винних у злочині, а також дозволила обшукати криницю на території консульства у Стамбулі. Можливо, саме туди кинули тіло вбитого журналіста. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер. Нове обличчя у списках журналу Forbes. В Америці розіграли найбільший приз в історії країни. Переможець виграв понад $1.5 мільярда. Дмитро Анопченко з'ясував, чи дізнаємося ми ім'я нового багатія. Це зовсім не інтелектуальне шоу, де потрібно вигравати гроші розумом, а американський аналог знайомого нам з радянських часів спортлото. Ось тільки за тим, як кульки викочуються з барабана, пів країни стежить, аж надто великий джекпот накопичився – майже $1.5 мільярда. Щоб отримати його, потрібно лише вгадати всі без винятку 6 номерів – 5 білих і ще однієї жовтої суперкульки. Шанси за одну мить потрапити до списку найбагатших людей світу, звичайно, невеликі. За статистикою, шанс 1 на 302 мільйони. Але з іншого боку, і не ризикуєш нічим, адже квиток лише $2 коштує. У пунктах продажу і навіть в аптеках, де теж лотерейкою торгують, напередодні шикувалися черги, люди купували квитки пачками, перебираючи всі можливі комбінації. Я грав, бо це ж $1.5 мільярда на кону, чому б і ні? Я тут поруч працюю, от і подумав, погода чудова, прогуляюсь, зароблю на мільйон чи два перед ланчем. Зрештою, сьогодні вранці з теленовин країна почула, переможець є. Але його імені ми можемо так ніколи і не дізнатися. Адже виграшний квиток був проданий у Південній Кароліні, де закон не зобов'язує переможця розголошувати своє ім'я, на відміну від решти штатів, де це обов'язково. Тож цілком може статися, що новоспечений мільярдер зараз святкує і п'є шампанське, але уникає публічності і пов'язаних із нею проблем. В історії американських лотерей вже були випадки, коли переможці скликали прес-конференції, спілкувалися з пресою, насолоджувалися своєю хвилиною слави, а були і ті, хто ніколи нікому в житті про виграш не говорили, побоюючись, наприклад, пограбування. У такому разі єдині, хто дізнається особистість переможця, це організатори лотереї та податківці. А вони вже потирають руки, адже податок з виграшу близько 40%. Причому суму виплачуватимуть частинами, а податки треба сплатити відразу. Втім, в азарті боротьби за джекпот люди про це не думають. І не вигравши зараз $1.5 мільярда, відразу ж кинулися заповнювати квитки лотереї конкурента, де вже сьогодні розігрують інший суперприз у $620 мільйонів. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу Інтер. Коли у Європі зникне пластиковий посуд? Чому Меган Маркл знадобилась евакуація? І навіщо американці створюють «Титанік-2»? Про це та інше у нашому огляді.
Старий світ стане чистішим. Європарламент підтримав заборону на одноразовий пластик. Ще в травні Єврокомісія висунула пропозицію скоротити вжиток продукції зі шкідливого для природи матеріалу. Під заборону потрапили пластикові трубочки, ватні палички, тарілки, столові прибори тощо. Єврокомісії залишилося домовитися з усіма країнами-членами ЄС, щоб закон набув чинності. Операція «Евакуація». Візит Меган Маркл на Фіджі, куди вона прибула в компанії чоловіка, був затьмарений через побоювання щодо її безпеки. Поки принц Гаррі відвідував заповідник, дружина вирушила на столичний ринок у Суві. Шалений натовп зібрався подивитися на монаршу особу, і якоїсь миті там зчинився хаос. З міркувань безпеки вагітну герцогиню вивели з ринку, тож її програма скоротилася з 20 хвилин до 6. На півдні Італії в комуні Гальяно дель Капо сильна злива перетворила звичайний міст на водоспад. Вода рясно стікала з одного боку переправи в урвище. Відеоролик зняв власник ресторану, розташованого неподалік. Негода цими днями накрила майже всю територію країни. Інтерактивний музей піци тимчасово запрацював у Нью-Йорку. Гості можуть погуляти під патьоками розплавленого сиру, відвідати піца-пляж, помилуватися предметами інтер'єру, виконаними у формі популярної італійської страви. Їжею можна кидатися чи фотографуватися з нею. Тим, хто зголодніє, пропонують на місці перекусити гарячими трикутниками з тіста. Вартість вхідного квитка – $35. Розквіт цілительської практики серед африканських шаманів. Місяць тому в Південно-Африканській республіці суд дозволив використовувати марихуану як лікарський засіб, а також вирощувати канабіс для особистого використання. Один із найпопулярніших рецептів у шаманів – чай з конопель. Знахарі радять вживати його для зняття тривоги від безсоння, а також лікування сепсису, онкологічних захворювань тощо. Природна геометрія. В Антарктиді виявили айсберг у формі прямокутника. Крижана брила відкололася від шельфового льодовика Ларсена. Айсберги такої правильної форми насправді не рідкість. Їх називають столоподібними. Вони мають пласку поверхню та прямовертикальні боки. Площу крижаної плити ще не визначили. За приблизними оцінками, діагональ снігового прямокутника – 1,5 кілометра. Катастрофічне дежавю. «Титанік-2» збирається у плавання. Копію судна, яке стало символом найбільшої катастрофи на воді в історії людства, будує китайська компанія на замовлення мільярдера з Австралії. Лайнер зможе узяти на борт таку саму кількість пасажирів – майже 2,5 тисячі та 900 членів екіпажу. Розробники обіцяють усунути всі недоліки оригіналу і відправити його двійника у рейс у 2022-му, через 110 років після того, як «Титанік» пішов на дно. Жертвами трагедії стали майже 1,5 тисячі людей. Це усі новини на сьогодні. Затишного вам вечора і побачимось завтра.